Медики 6 областей України, в тому числі і Миколаївської, отримали сучасні засоби індивідуального захисту від Міжнародного благодійного фонду Вадима Новинського. Обладнання прибуло з Китаю 29 квітня спецрейсом, а вже сьогодні миколаївські лікарні поповнили 3600 медичних респіраторів, 5500 посилених медичних масок, 960 захисних костюмів та тести на виявлення небезпечної хвороби. Они уже прибыли в Николаев, распределены между больницами города и области. Я думаю, и в дальнейшем фонд Новинска будет оказывать помощь городу Николаеву, жителям Николаева, ну и, естественно, медицинским учреждениям. Милосердие спасает от вечной беды и хвалится милость на суде. Сьогодні біда прийшла для нашого народу, коронавірус, і церков благословляє службу медичну, яка заботиться сьогодні про те, щоб Господь оприділив і спас наш народ України від цієї страшної біди. Ви знаєте, що сьогодні медичне обладнання та засоби індивідуального захисту, респіратори, тест-системи є особливо дефіцитним товаром усьому світі. Тому злагоджена робота дозволяє вчасно забезпечити наші лікарні усім необхідним. Тести, які ми отримали, дозволять швидко визначити наявність коронавірусу в організмі людини і більш ефективно організувати карантинні заходи, що дуже важливо в умовах сьогоднішньої світової пандемії. У Миколаївській облдержадміністрації також запевнили, що наша область залишається єдиною в Україні, де не зафіксовано жодного хворого на коронавірус, зовсім не через нестачу тест-систем. Пацієнтів з підозрою на недугу обстежують належним чином та згідно інструкціям МОЗу. Ми нічого не прячемо. Я вам просто об'ясню, що на сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться всього лише навсього 11 чоловік з підозрюванням на коронавірус. При этом, при всем, за весь период, когда мы начали с вами вместе всю эту работу, с начала марта, у нас прошло подозрительных на коронавирус всего лишь навсего 56 человек. Все пациенты, которые по тем или иным критериям подходят и нуждаются, все доставляются пока на нашу основную базу. Основная база – это областной центр инфекционных заболеваний. Там, согласно существующим алгоритмам, больные обследуются, оказывается помощь, и дальше по мере выздоровления эти люди выписываются и продолжают дальше обычную жизнь. Якщо ж коронавірус таки дістанеться нашої області, то приймати хворих готові 8 визначених опорних медзакладів на 1734 койко-місця. У них в наявності 32 апарати штучної вентиляції легенів, кількість яких буде поповнюватися в залежності від появи обладнання на ринку.